Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, і за Дніпра широкого у степ погуляти, з киргизами убогими. Вони вже убогі, уже голі, та на волі, ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток. І заплачу з вами.